Телевізія «Декаталонія» представляє. Виробництво Dream Team Concept, телевізія «Декаталонія», Continental Producciones, Телевізіон «Де Галісія». За підтримки Каталонського інституту культурної індустрії та Міністерства культури Каталонії. 1823. Бланес, Каталонія, 1823 рік. Рік терору. Початок рокового десятиліття. Абсолютна влада короля Фердинанда VII після критики не тільки від лібералів, але й від незадоволених прихильників короля. Тисячі іспанців тікали до вигнання або ставали жертвами королівського режиму, який впроваджувався добровольцями та поліцейськими. В ролях Жоан Карерас, Олала Морено, Марія Кастро, Луїс Захера, Альберт Перес, Рікардо де Барейро, Луїс Ігнасіо та інші. Жоан Руш! Відчиніть двері іменем короля! На тобі присмак солі. Ти говориш такі речі. Тобі треба залишити політику і писати вірші. Ізабель. Тихіше, мій батько не спочує. То що? Я його не боюся. Ізабель! Я вже давно хотів поговорити з вами щодо вашої дочки. Вона... Забудь про мою дочку. У тебе є серйозніші проблеми. Інтендант поліції вимагає видати тебе. Я не знаю, чому вони мене шукають. Кажуть, що король Фердинанд VII не вміє читати, але в нього є люди, які про все повідомляють поліції. Вже відомо про твої статті. Глупе. Але ми ж на одному боці. Навіть не знаю. Читати пресу – це не смертний гріх. Однак писати таке – це насправді злочин. Але тоді це не було злочином. Але злочини змінюються, як мода в Парижі. Тепер мода на абсолютну владу. Але все можна вирішити. Я готовий допомогти. Я знаю тебе відтоді, коли ти був ще дитиною. Твій батько працював на мене. Дякую, мені не потрібні послуги. Це не просто послуга. Я роблю тобі ділову пропозицію. Я не тямлю в бізнесі. Послухай. Є одна справа на узбережжі, де я разом з іншими каталонськими промисловцями купив фабрику соління сардин в Галісії. Мені це відомо. Ти знаєш, що адміністратор галісієць грабує мене. Тому ні про який гарний бізнес не може бути мови. Я просто хочу, щоб ти поїхав до Галісії опікуватися моїми справами. До Галісії? Або до в'язниці. Я не знаю, що б я вибрав, якщо б довелось. Я був в обох місцях і, чесно кажучи, в жодному мені не сподобалось. Як надовго? На рік. Після того, як все заспокоїться, ти будеш у змозі повернутися в Бланес. Ти хотів щось сказати про мою дочку? Я хочу одружитися з нею. Це єдине, що має значення. Якщо тобі пощастить, то зможеш заробити достатньо грошей в Галісії, щоб одружитися з нею. Якщо я не зможу, там буде не гірше, ніж тут. Це довго, але воно того варте. Коли ти повернешся, мій батько дасть згоду, і ми одружимося. Ти довіряєш йому? Роби те, що він просить, Джоане. Обіцяй чекати на мене. Обіцяй хоча б думати про мене. Кожен день. Автори сценарію Кармен Абарка, Мігель Анксо Мурадо.
Човен не чекатиме весь день. Я повернусь. Щасливої дороги, сеньоре Рош. Я очікуватиму від вас інформації з найнебезпечнішого узбережжя Алісії. Режисер Ісус Фонт. Ціна солі. Час солі. Гоу, малий, стривай! Я шукаю сеньора Фрейре. Знаєш, де його можна знайти? Ви Фрейре? Ви Руж? Ви мали зустріти мене раніше, сеньора Фрейре. Ви лише трохи почекали. Я бачу, ви дуже нетерпляча людина, сеньоре Руж. В таку погоду не все робиться швидко. Хтось допоможе мені з валізою? Тут недалеко, ходімо. Ось ваша кімната. Не дуже розкішна, але непогана. Я не звик до розкоші. Тим краще. До завтра. Ні, зачекайте. Покажіть мені виробництво. Зараз? Так. Вже темніє? То що? Не знаю, я думав, що ви втомились у подорожі. У мене немає часу на марні справи. Я мав рацію, коли назвав вас молодим та нетерплячим. Зараз ви нічого не побачите. Я прийду та розбуджу вас завтра. Я хочу зараз. Вранці, Руже. Вам треба відпочити. Хто рано встає, тому Бог дає. Фрейре! Ви рано прокинулись. Ви повинні були прийти і розбудити мене. Це правильно, але ви не сказали, коли саме. Слухайте, можливо, щось незрозуміло, але тепер я тут господар. Ви з глузду з'їхали. Не смійте розмовляти зі мною таким чином коли-небудь знову у вашому житті. Галуп попереджав мене про вас. І якщо ви хочете зберегти свою роботу, краще робити те, що я кажу, і коли я це кажу. Зрозуміло, Фрейре? Ясніше не буває. Добре. Відвезіть мене на виробництво. Хочу побачити документацію. Документи можуть чекати. Сардини – ні. А скільки ви платите працівникам? Ми отримуємо 2 реали за 10 фунтів улову. І скільки фунтів риби приносите? 10. Майже кожного дня. Принесіть у 2 рази більше, і ми заплатимо вам у 3 рази більше. Дякуємо, сеньоре. Дуже не радій, Еваристо. Ти ще погано знаєш цього джентльмена. Я роблю все, що обіцяю, на відміну від вас. Я робитиму, як сказав сеньор.
якось. Не думаю, що ви таким чином зробите краще для сеньора Галупа. Ми повинні збільшити виробництво. Якщо вони принесуть більше риби, ми зможемо все компенсувати. Як ви збираєтесь збільшити обсяг виробництва? А сіль? Де ви візьмете сіль? Остання ціна на сіль була дуже низькою. І ви це знаєте. Ціна для мене, а не для вас. Вам треба ще багато чого навчитися. Ножбо, до роботи, ворушіться, швидше. Яка технологія обробки сардин? Їх не потрібно чистити? Сардини ніколи не чистять після уголу. Спочатку їх треба засолити. Я намагаюся зрозуміти, як все працює, фрейре. Це ж треба так перейматися через дівчину. Скільки днів їм потрібно постояти? Приблизно 2 тижні, сеньоре. Треба дивитися, щоб вони добре вимучилися в солі. Потім ми їх розрізаємо, промиваємо і складаємо. Ось і все. Бережіть свого капелюха, щоб не замастити маслом від сардин. Якщо вам потрібно, ми можемо повернутися і все пояснити. Не треба, фрейро. Її можна слухати весь день. Так, я відчуваю те ж саме. Дякую. Як ви вважаєте, Руже? Вам не здається, що моя внучка має талант? Звичайно. Ви працюєте на Галупа? Так. Сподіваюся, що все буде добре. На даний момент я намагаюся порозумітися з адміністратором Фрейром. Я також чув, що ви завоювали довіру рибалок, заплативши більше, ніж потрібно. Ні, я заплатив тільки за те, що я вважаю за потрібне. Ви маєте чинити справедливо для всіх. Рано чи пізно вам може знадобитись допомога. Сподіваюся, ви не чинитимете, як ваш бос. Галуп не користується тут популярністю і не має друзів з часів своєї молодості. Звісно, було б дивно, якщо б каталонці мали тут друзів. Місцеві налаштовані проти каталонців, які бажають вкрасти їхнє риболовство. І всіх прирізати. Ця людина створить вам багато проблем. Сеньор Поуза завідує надзвичайно важливими для нас речами. Сіллю. Так. Сіллю. Найважливішою у справі. Болібард знає, що сіль є дефіцитною, і її треба економити. Тому король щільно контролює цей процес. Так краще для всіх. І для самого короля. Будь ласка, панове, давайте забудемо про проблеми, бо сьогодні свято. Серед нас майбутній син Галупа, старого лиса Бланеса. Ви втекли від нас. Мені захотілося ковтнути свіжого повітря. Я хотів би дещо про вас знати. Справді? Що саме? Чи правда, що вас друкували в ліберальній пресі при попередньому уряді? Це не ваша справа. Я розумію, що ви можете не довіряти секретареві Поусе. Я просто хочу, щоб ви знали, що тут, хоча і під прикриттям, також залишилися патріоти, які б хотіли бачити короля замкненим у замку Сан-Антон. Не плутайте мене.
Я хочу просто зробити свою роботу і повернутися додому, щоб одружитися якомога швидше. Від мрії мене відділяє лише рік. Запевняю, я думаю лише про рибу і про сіль. Ти працюєш дуже повільно, дуже повільно. Треба так. Дай я покажу. Ось так. Ось. Іди працюй. Це твоє. Можеш іти. Про що пише наша людина в Галісії? Як завжди. Він хоче скоріше повернутися і одружитися зі мною. Так, але чи бізнес іде добре? Краще, ніж будь-коли. Він працює день і ніч для тебе, щоб заробити гроші. Не треба багато йому писати. Він дуже втомлюється. Але, тато, я обіцяла писати. Так, що ще ти обіцяла? Вийти за нього заміж? Так, можливо. У Жоанни немає ані грошей, ані таланту. Того, що повинна мати людина, щоб одружитися з тобою. Він зачарував мене. Тому що він наважився поговорити зі мною. Що мені робити? Що вважаєш за потрібне, доню? Я поважатиму будь-яке твоє рішення. Але подумай про те, що я сказав. Жоан народився не для того, щоб взяти перший приз. Більше не хочеш? І ти? Дай-но сюди. Куди це ти дінеш? Віддамо собаці. Собака їсть більше за нас. З новим босом ми можемо з'їсти краще. Новий бос, новий бос. Він нічим не відрізняється від інших. На пляжі він підняв голос на фрейра. Якщо люди хочуть бути обдуреними, то їх обдурять. Я кілька разів бачила... Як новий бос гуляє на пляжі. Він завжди сумний. Він людина, яка багато читає і пише. Це його панацея. Каталонець? І порядна людина? Йому не можна довіряти. За дурня мене маєш? Це не те, на що ми домовлялись. Я відніматиму з твоєї зарплатні вкрадені кошти, допоки борг не буде погашений, фрейре. Сподіваюсь, ти найближчим часом згориш у пеклі, і духу твого більше не буде у Галісії. Чому я мушу добре робити свою роботу, а ти ні, фрейре? Робіть свою роботу. Сподіваюсь, що нагорода того варта. Абсолютно варта. Твій батько грає у карти протягом уже кількох годин. Так трапляється щоразу, коли вони грають із Барретом. З тим, чия дружина померла у минулому році? Трагічні події у Барселоні. Він все ще сумує. Кажуть, він дуже багатий. Він заробив завдяки рабовласницькому бізнесу на Кубі. Він здається таким вишуканим. Сподіваюсь, вони більше не питимуть.
Щоб не сталося, як минулого разу, коли вони так напилися, що просто падали на землю. Облиш, мамо, все буде як треба. Повір мені. Я відкриваю. Галупе, вам краще скинути карти. Я б теж це радив. Я не послухаю вас, Барете. Панове, пригощайтесь, будь ласка. Дякую, доню. Залишся з нами. Як ви збираєтесь віддати мені свій борг? Бачу, що ви на щось натякаєте. Так, сподіваюсь, ми порозуміємось. У мене є те, чого ви хочете. Чому ви думаєте, що я приходжу грати до цього будинку? Ще й з таким безрозсудним суперником, як ви. Здається, розумію. Рік ще не закінчився. Я маю їхати. Що сталося з Ізабель? Впродовж кількох місяців вона не пише, я нічого не знаю про неї. Евариста. Ізабель, я хвилювався. Що ти тут робиш? Ти мав повернутися навесні. Що тут відбувається? Хто всі ці люди? Усі святкують мої заручини. Ні. Я не писала листів, бо не хотіла, щоб ти повернувся, не закінчивши роботу, що доручив тобі мій батько. А вже ж. І хто щасливчик? Його звати Томас Барет. Барет? Рабовласник? Дуже доречно. Твій батько постарався, щоб дуже дорого тебе продати. Томаш шукає тебе. Ізабель, стривай, залиш її. У моєму будинку немає для тебе місця, Руже. Ваше слово нічого не варте. Справи роблять вчинками, а не словами. Тобі вдалося вигідно займатися моїми справами в Галісії. Я знав, що так буде. Тримай гроші та попіклуйся про своє майбутнє. Мені шкода своєї несумовитої праці. Я просто хочу кращого для своєї дочки. Ні, ти жадібна свиня. Поліція все ще шукає тебе. Якщо ти залишишся в Бланесі, я подбаю про те, щоб вони тебе знайшли. Краще тобі поїхати звідси. Коли-небудь я стану багатшим за тебе. Тоді і ти, і твоя дочка зрозумієте, що втратила. Хасінто, не очікував, що хтось прийде до мене на зустріч. Боюся, що я єдиний, хто не радіє з твого нещастя. Я ще не тирав. Всі вже знають. Новини йдуть швидше, ніж човни.
Куди їх ведуть? До замку Сен-Антон в Ла-Коруньї. Справа в тому, що тут також проведено арешти. Але тобі нема про що турбуватись. Деякі новини залишаються невідомими. Ордер на мій арешт? Так. Але він не досягне свого призначення. Я у боргу перед тобою. Евариста. Я знала, що ви повернетесь. У мене лишилися тут незакінчені справи. Я буду платити згідно з умовою, якщо ви продаватимете сардини тільки мені. Це звучить добре. Треба все обміркувати. Фрейри це не сподобається. Ми це переживемо. Буде важко, допоки ми не продамо першу партію. Але потім ви багато виграєте. Зрозуміло. Ви можете мені довіряти, Евариста. Якщо ви хочете, ви можете поїсти з нами. Моя мати приготувала смачний бульйон. Ні. Ні, дякую. Насправді, у мене багато роботи. Це важче, ніж ми думали. Чи не так? Бажаєте, панове. Як тебе звуть? Його звати Густо. Він сирота, який живе на вулиці. Іди сюди. Дещо тобі дам. Тепер він приходитиме кожного дня. Густо, Густо, почекай. Хочеш працювати на мене? Ти зможеш спати під дахом, якщо будеш стерегти соління від крадіїв. Що ти на це скажеш? Я буду стерегти, наче пес, сеньоре. Тоді можеш починати. Бачиш цю деревину? Треба тут добре прибратися. Соління ружа. Як вам, бос? Що з жінками? Я не знайшов жодної. Це неможливо. Не кажи мені, що ніхто не хоче заробляти більше. Так, але вони не хочуть працювати на вас. Салгеро, так? Салгеро? Я пропоную роботу всім вам, усім, хто хоче. Працювати треба на моєму підприємстві. Солити рибу. Тільки подивіться на це. Ви працюєте вже два тижні. Ви бачите, що ви робите? Ви псуєте рибу. Я все відніматиму зарплатні. Це всіх стосується. Це катастрофа, Евариста. Я попереджав вас, що буде важко знайти кмітливих. Але як дізнаєшся, допоки не спробуєш? Не у тому річ. А в чому? Криком нічого не вирішиш. Наш батько так завжди казав, пам'ятаєш? Просто візьміть отак, а потім повільно, отак усе виходить. Зрозуміло? Так. Послухай сюди, треба робити охайно, мало-помалу, так, щоб не зіпсувати рибу. Добре? Усе правильно. Продовжуємо так само. Ти все робиш добре. Аго, усе гаразд, ну чого ти плачеш? Заспокойся. Ну як? Так, неймовірно. Скільки ти хочеш за роботу? Моя сестра вчиться на кравчиню. Але я не дуже люблю шити. Справді? Тоді у мене для тебе інша пропозиція. Взяти жінок під свій контроль. Я сподіваюся побачити тебе завтра о 6-й годині. Я прийду. Він зумів навчити ремесло деяких селянок краще, ніж вони працювали на мене.
Не мені вам розповідати про проблеми сардин та сіль. Хіба може бути краща можливість? Бог дав морю багато риби. Але не Бог купує і продає. Ні, але він переманює найкращих рибалок. Ніхто не перешкоджатиме йому продавати рибу, бо він платить краще, ніж ми. Сеньоре Фрейре, заходьте, будь ласка. А це ми ще побачимо. Скільки тобі заплатив Фрейре? Скільки? Скажи мені. Якщо ми продамо йому рибу, інші каталонці вб'ють нас, ми помремо з голоду. Заспокойся. Тихіше, спокійно, Еваристо. Ми повинні все обміркувати. Скільки ви хочете? Ми не бажаємо ніякого зла, сеньоре Руш. Нам треба годувати свої сім'ї. Vera nos, quasemus domine, ab omnibus malis, da probitius pacem in dievus nostris, ut ope misericordiae tuae adiuti, et a pacatus imus semper viveri et ad omni perturbationis securi, expectantes beatam spem et adventum salvatoris nostri, Iesu Christi. Добрий день, сеньоре Руш. Мій дідусь хотів би запросити вас на шоколад. Мені шкода, але я дуже зайнятий. Сеньор Руш, ви багато працюєте останнім часом. Вам треба навчитися відпочивати. Панове, я сподіваюся, що ви не затіваєте змову за моєю спиною. Ви дуже недовірливий, фрейре. Сеньорові Ружу, здається, останнім часом дуже щастить. Я б так не казав. Хто б міг подумати? На жаль, правда в тому, як говорять пліткарі, що його наречена вийшла заміж у Планесі за дуже впливового чоловіка, як я розумію. Ви занадто обізнані щодо мого життя, фрейре. Життя – цікава річ, сеньоре Руш. Коли ви повернулися у Планес, мабуть, думали, що Галуб негайно звільнить мене. Але ж ні. Виявилося, що ми з'ясували деякі речі, і тепер він як батько для мене. Ані трохи тим не здивований. Ви дуже подібні одне до одного. А тепер прошу вибачення. У мене багато роботи. Сеньоре. Pensava que era su lado. Хто там? Я думала, що вдерся злодій. Якщо б батьки могли побачити тебе, вони б дуже пишались тобою. Я ледь їх пам'ятаю. Ти була дуже маленькою, коли вони померли. Але ти така сама уперта, як мій син Сальвадор.
У мене є для тебе сюрприз. Справді? Який саме? Тобі невдовзі виповниться 18. Ти зможеш провести кілька місяців з родиною в Жероні. В Жероні? Ти зможеш познайомитися з новими людьми. Зможеш танцювати, відвідати театр. Хіба ти не хочеш цього? Тут є ти, дідусю. Я розумію. Знаєш, про що я насправді мрію? Ні. Поїхати до Понтеведра і замовити нову сукню до мого дня народження. Але ж, Еулалія, у тебе є багато сукні. Ця має бути особливою. Як би мені хотілося провести тут весь день з тобою. Залишайся. Тобі ніщо не заважає. Якщо тільки у тебе не призначено зустріч із іншою. Ні, у мене більше нікого немає. А вже ж. Інакше ти не був би зі мною. Слухай. Жоане. Я бідна і до того ж галісійка. Але я нічого від тебе не чекаю. Так. І це дивно. Чому? Бо я готовий віддати тобі все, що маю. Звісно. Бо у тебе нічого немає. Справи йдуть не дуже добре. Ну то й що? А тобі все одно. У мене є ти. Так. Подивись, я ніколи не бачив цих рибалок. Вони працюють з іншого боку. А вже ж. А хто в них головний? Утейро. Одноокий морський вовк. Я не люблю каталонців. Ми можемо порозумітись. Ви будуєте підприємства, які все знищують. Немає моєї провини в тому, що зробили інші каталонці переді мною, Утейро. Ви всі однакові. Я не люблю каталонців, я йому не довіряю. Стривай. Цього разу ти маєш справу не з ним, а зі мною, добре? Тому я тут. Ти мені довіряєш? Не дуже. Поближ, Еваристо. Нам нічого не вдасться. Ні, моєму батькові вдалося порозумітися з ним, упокій його душу. Твій батько був доброю людиною. Він користувався довірою. І ти це добре знаєш. І знаєш, що він допоміг би сеньору Ружу, хоча він і каталонець. Але ми не завжди виконували заповіт рибного братерства. Так само, як і ми. І це правильно. Ви ж часто забирали у нас рибу. А ви у нас. Я зрозумів, що кожне правило має винятки. Я готовий добре заплатити за рибу. Дуже цікаво. Що ти мені пропонуватимеш, щоб я працював на каталонців? Кажи! Тримай. Знаєш, яка це літера? Р. Добре, а це? Я не пам'ятаю. Не бійся, кажи, що пам'ятаєш. Ха. Ха, ти дуже розумний, як для дитини. Ти це знаєш? І те, що невдовзі маєш йти до школи. Ні, я хочу працювати із сардинами. Подивись сюди. Працювати з сардинами. Це літера С. Мій човен, мій скарб. Мій Бог – це свобода. Мій закон – це сила вітру, а моя країна – море.
Це остання сіль. Запаси скінчились. Ні, друже, я так просто все це не залишу. Вони ще не знають, з ким мають справу. Я не дам більше солі. І чому це? Тому що це закон. В Іспанії існує обмеження на сіль. Солі не вистачає для всіх промислових підприємств, і тому король має контролювати процес. Не дивно, що він такий зайнятий. Зараз не кращий час на жарти такого роду. У цій місцевості я представляю інтереси короля і кажу, що не можу дати більше солі. А вже ж, але Болібард, Ферер, Галуб, для них завжди є сіль. Ви прийшли останнім. Каталонці вважають, що можуть прийти сюди і робити те, що їм заманеться. Цього не буде. Вирішуйте суперечки зі своїми земляками, як вам заманеться. Я тут ні до чого. Вам вигідно, щоб я закрив своє підприємство. Я правий? Ні. У мене багато роботи, сеньоре. Лузао, проводи сеньора до дверей. Розмовами з Пугусою нічого не добитись. Він радий, коли каталонці терплять невдачу. Так, я помітив. Проблема не в солі, а в несправедливих законах, через які наша країна рухається назад. Ви повинні зробити щось, щоб змінити ситуацію. Не наполягай, я вже давно втратив інтерес до політики. Нічого не можу для вас зробити. Я не буду приєднуватись до вас і ваших друзів-португальців, які хочуть позбутись монархії в Європі. У мене немає на це часу. У Португалії є не тільки друзі. Але й сіль. Коханий. Привіт. Я думав, ти не прийдеш. Чому ні? Я не боюся дощу. Як на війні? Хіба незручності нас лякають? Ні, але я заплутався. Завжди, коли я про щось мрію, нічого не виходить. Сардинам потрібна сіль, а інакше... Хіба ти не знав, що будуть труднощі? Зараз, Жуане, що тобі потрібно? Це відпочинок. Відпочинь. Ти дуже напружений. Послухай. А якщо я поїду з Алісії, ти поїдеш зі мною? Ні. Я тобі там не потрібна. Чому ні? Тому що, Жоане, я не зможу жити без цього місця. Якщо відірвати моє коріння, я висохну і помру. Розумієш? Так. Тоді у мене немає вибору, окрім як залишитись. Роби те, що вважаєш за потрібне. Пан Жоан Руш готовий частково фінансувати нашу діяльність в обмін на сіль для свого бізнесу. Ми патріоти, а не контрабандисти. Кожен, хто проти уряду, тепер контрабандист, подобається вам це чи ні. Мені потрібна сіль, вам гроші. Це чесна угода. Які гарантії, що він нас не зрадить? Сеньор Руш – ветеран-патріот, якого розшукує поліція Каталонії. Тепер я двічі тобі винен. У тебе буде можливість мені віддячити. Коли почнемо?
Мамо, подивись, що я приніс. Мені набридли сюрпризи Еваристо. Ми отримали сіль для сардин. Подивись, що дав мені Руш. І це тільки початок. Каже, що заробітна плата буде збільшуватись і збільшуватись. Невже? Можеш мені про це не казати. Подивися на свою сестру. Вона теж щось дістала від Ружа і буде поступово збільшуватися. А, посмійся, посмійся. Він вже знає. Не знаю, чи варто було тобі казати. Рано чи пізно, я все одно б довідався. Як твоя мати? Краще не питай. Прощавай. Саграріо, стривай. Саграріо. Будь ласка, не кажи нічого, ця дитина буде тільки моєю. Заспокойся, я все для неї зроблю. Тобі не доведеться турбуватися ні про що. Серйозно. Я не вважаю це правильно. Тобі доведеться змиритися. Що ти робиш? Я кохаю тебе. Але цього недостатньо. Для мене достатньо, Саграріо. Припини, будь ласка. Може, цього разу ти припиниш давати мені накази? Я прошу тебе вийти за мене. Я буду хорошим чоловіком для тебе. І хорошим батьком нашій дитині. Останнім часом ти не така, як раніше. У мене з'явилися проблеми. Розкажи про них. Ти перебуваєш у розквіті життя. Завтра тобі 18. Чого може не вистачати? Жоана Ружа. Я хочу запросити його на мій день народження. Я не можу зробити те, чого ти просиш. Він не хоче з нами спілкуватися. І не хоче завітати до нашого будинку. Я не можу викинути його з голови. Ти така ж уперта, як твій батько. Дідусю, прошу тебе допомогти. Будь ласка. Думаєш, я не знаю, що Жан Руш отримує контрабандну сіль? Але все не так просто. Ми не можемо розпочати справу проти нас. Будуть усі каталонці. Це питання балансу. Крім того, треба ще зловити його на місці злочину. А зброя, яку вони привезли з Португалії? Також питання балансу. Ти зможеш довести це? Навіть краще, я зможу його зловити. Але лише за умови, що ви нічого не скажете вашому секретареві. Хасінто Лоузао? До чого він тут? Просто довіртесь мені. Я радий, що ти нарешті прийшов. Еулалія. Ти просто неперевершена. Мої найкращі побажання. Я рада, що ти нарешті прийшов і уклав мир з моїм дідом. Не треба лякати людей. Насправді, між нами ніколи не було війни. Ні. А якщо і була, то я вже забув. Маєш рацію. Каталонці повинні допомагати одне одному. Це нас зближує. Тільки подивіться, 18 років. А вона вже розумна жінка. Настав час вийти заміж і подарувати мені багато онуків. Я на них чекаю. Я рада, що нарешті все йде як треба. Так, але я не збираюся зупинятися на досягнутому. Ти дуже амбітний. Ні, скоріше упертий. А в цьому ми з тобою схожі. Невже? Ти мене лякаєш? Не варто лякатися.
Я просто хотіла, щоб ти знав, що я добре тебе розумію. Сьогодні досить холодно. Треба одягатись тепліше. Мені не холодно. Я пірат і патріот. Ні, ти ще замалий, щоб казати такі речі густо. Ходімо, треба поспішати. Усі вже там. Ти впевнений, що Руш серед них? Я завжди довіряю своїм людям. Гаряча вода, щоб зігрітися. Я теж хочу пити. А вже ж! Склянку теплого молока, потім у ліжко і спати. Солдати короля! Лоузау, стій! Всім не рухатись! Пусто. Що ж тут? Пусто. Мені холодно. Мовчи. Мовчи. Тримай мене за руку. Я відведу тебе додому. Все буде добре, чуєш? З тобою все буде добре. Пусто, не залишай мене. Пусто! Допоможіть йому. Щось відомо про Хасінто Лоузао. Він пішов у гори. Не думаю, що він колись повернеться живим. Так йому й треба, собаці зрадник. Мені тебе не шкода, Руже. Ти живий, не арештований. Може бути, хоча б зрозумів, що не слід було приїжджати до Галісії. Я завжди тобі казав, що він не вартий твоєї уваги. А тепер він ще менше заслуговує на неї. Я прошу тебе, не кажи так. Я теж дізнався, що від нього завагітніла одна з його працівниць. З першого дня, коли він з'явився у Бу, він нікому не подобався. А Ферер сподівався на його швидке розорення. Забудь про нього. Але він сподобався мені. Я б хотіла. Через кілька місяців цей Жуан Руш залишиться лише нечіткими спогадами. Не зможу. Це неможливо. Бідний Густо. Це моя провина. Я не повинен був дозволяти йому приходити. Це неправда, коханий. Коханий, Густо отримав від тебе навіть більше, ніж міг мріяти. Так. Це несправедливо. Для Поуса це було лише питанням часу. Якщо ви прийшли, щоб переконатися, що я розгорився, то можете святкувати перемогу. Я не за тим сюди прийшов. Що вам тут потрібно? Я прийшов, щоб запропонувати вирішення проблеми. Невже? Ви? Пропоную вам стати власником іншого виробництва.
Мені нічого від вас не треба. Бог покарав мене, Руше. Звичайно, у нього було на те багато причин, Боліварде. Але я не розумію, до чого тут я. Моя внучка закохана у вас. І її щастя. Це єдине, що має для мене значення. Єдине! Я не знала, що ти збираєшся одружитися. Вітаю тебе. Ще рано вітати. Я маю вирішити проблему. Є ще одна жінка. Завжди існує інша жінка. Якби ти могла тримати її подалі від нього, або наслати на неї нещастя. Це диявольські речі. Я лише продаю ліки. Не більше. Заплачу, скільки скажеш. Подейкують, ти твориш дива. Дива? Для когось це прибуток, для когось втрата, але зрештою відповідати перед Богом. А хіба не Бог змусив мене закохатися без взаємності? Чи не ти пропонував мені одружитися? Казав, що будеш хорошим чоловіком мені і хорошим батьком для нашої дитини. Ти ж казав це. Хіба ні? Тепер я не можу нічого тобі дати. Ти знаєш, що для мене це не має значення. Я збираюся одружитися з Еулалією, і ніщо не змусить мене змінити своє рішення. Іди. Я хотів запропонувати тобі та твоєму брату працювати зі мною на соліннях Боліварда. Як ти можеш про таке питати? Я не можу жити без тебе, Саграріо. Можеш, можеш, Жоане. Так швидко пристосуєшся. Після мого одруження між нами нічого не зміниться. Я все ще кохаю тебе. А потім, коли ми заробимо достатньо грошей, ми поїдемо до Америки. Втрьох. Я не можу відмовитися від того, чого так довго чекав. Тоді тобі доведеться відмовитися від мене. Знаєш, що найгірше, Жоане? Зрештою, ти зрозумієш, що припустився помилки. Саграріо. Забудь моє ім'я. Нехай всемогутній Бог змилується з нас і пробачить гріхи наші і поведе до життя вічного. Амінь. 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 Ще трохи, доню. Дитина майже народилася. Зроби зусилля. Так. Хлопчик, поглянь. Саграріо, він чудовий. Ісак. Прошу вас прийти, падре. Моя сестра Саграріо померла.
Я маю побачити Саграріо. Евариста, прожени його. Іди звідси. Геть, забирайся. Я хочу побачити дитину. Навіщо? Він мій син. Ти маєш рацію. Він твій син. Ти хочеш забрати його і нагодувати його? Попіклуватись про нього? Іди геть. Якщо ще раз прийдеш до цього будинку, я клянуся пам'яттю моєї сестри, що вб'ю тебе. Еулалія! Еулалія! Можеш сказати, коли в цьому будинку вечеря? Ти можеш сказати... Зараз будемо вечеряти. Я накажу подавати. Ні, не хвилюйся. Заверши спочатку те, що робиш. Ти впевнений? Так. Я чекатиму внизу. Евариста сказав нам, що ви платите 3 реали. Так, а чому він не прийшов? Я не бачив його протягом декількох тижнів. Він відправився в Америку з 2 своїми братами, сеньоре. Добре. Завтра, в той же час. Добрий руш. Ти навчився ніколи не ставитись до галісійців так, як вони насправді на це заслуговують. Чого тобі треба? Це гарна можливість. Ні! Навіщо тобі потрібно ще одне виробництво солінь, яке погано працює? І чому ти думаєш, що Галуб продасть його? Я зроблю так, що воно запрацює. Я вже зробив це один раз. Я не дам тобі більше грошей. Досить! Не розумію. Я думав, що ви хотіли кращого для своєї внучки. Так. Я думав, що ти будеш поводитись як справжній чоловік і зробиш її щасливою. Я помилився на твій рахунок. Мені набридло бачити Еулалію завжди сумною і зітхаючою. Хвилиночку, я ніколи не казав про почуття до неї. Почуття? Не будь смішним. Я не прошу багато. Я обіцяю, що якщо ви дасте мені гроші, я поводитимусь з вашою внучкою так, як вона на це заслуговує. Де ти ховаєшся? Я думав, ти спробуєш убити мене? Ні, Галуб. Що мені до твоєї смерті? Крім того, я думаю, це невдовзі зробить хтось інший. А вже ж.
Чого тобі треба? Я прийшов, щоб купити твоє виробництво. З тобою завжди було важко співпрацювати. Запевняю, що цього разу я піду на зустріч твоїм очікуванням, галупе. Так. Але я вирішив чинити по-іншому. Як саме? Закриєш виробництво? Я був би радий тобі допомогти. Але ти спізнився, як завжди. Виробництво вже не належить мені. Воно належить мені. Відволікає моя гра? Не можеш працювати? Ні, мене дещо турбує. Що саме? Ти знаєш, я завжди намагатимусь допомогти тобі. Зніми сукню. І сорочку теж. Знову той кошмар? Так. Заспокойся. Так не може продовжуватись. Це божевілля. Я принесу тобі молока. Я хочу забрати Ісаака. В жодному разі. Не здумай приводити цього виродка додому. Він моя дитина. Тому має жити з нами. Ісааку. Карай. Граєш у війну? Кіна герра, ну? Так. Це каталонці. Хто переміг? Поки ніхто. Учитель каже, Бог карає усіх, хто винен, на думку Церкви Божої Матері в Іспанії. А ти як вважаєш? Чому вони стали поганими? Бо уряд змушує їх жити далеко від дому впродовж багатьох років. Ти маєш іти? Так. Будь обережний. У місті повстанці. Не хвилюйся, все буде гаразд. Вони озброєні. У мене важлива зустріч, Еулалія. Будь ласка, Жоан. Не хвилюйся. До обіду повернуся. Ти
Ти так швидко змінив ім'я, а навіщо чекати? Я буду сумувати за ним. Болібард був для мене немов батько. Незважаючи на те, що ви можете думати, я дуже цінував його. Ви йому не дуже подобались. Фрейри прийде? Я думаю, що ні. Йому підпалили човен. І краще не ходити по вулиці. Так, звичайно. Усі переваги галісійцям. Як ви думаєте, скільки триватиме війна? Я не знаю. Фернандо Гомес? Так, я вже чув про нього. Намагаються перегрупувати повстанців у Португалії. Галісійці не хочуть нас тут бачити. Без різниці для нас, хто прийде до влади, Ізабелла або немовля Дон Карлос. Це не так. Не треба цього робити, Жуане. Ти не солдат. Це не війна солдатів, це брудна війна між сусідами. Твоє місце тут, із родиною. Як це можна так залишити? Вчора підпалили Соліньо Феррера. Бажають знищити каталонців. Я вважаю, що такий лібералізм дуже небезпечний. Давай поїдемо звідси. Куди? Скажи мені, Еулалії, у Каталонії все ще набагато гірше, ніж тут. А якщо тебе уб'ють? Я хоча б помру, захищаючи своє. Я віддав все життя праці Еулалії. Я пожертвував усім. Усім! Тут. Я не можу так просто все віддати. Жуане! Подбай про наших дітей. Обох. Це все, про що я прошу. Жоан Руш. Хасінто. Ти не знаєш, який я радий знову тебе бачити. Всі ці роки я нічого про тебе не чув. Я теж радий тебе бачити, Хасінто. Кілька днів тому я втратив свою групу. Всі загинули, а я врятувався дивом. Заспокойся, ми зараз втрьох. Інші пішли в місто, щоб дістати кілька яєць. Яйця. Ти, мабуть, дуже голодний. Ходімо зі мною. У мене є сардини. Доброго ранку, сеньоре Оалія. Відвари овочі і приготуй питної води. Зараз, сеньора. Я не дозволяла приводити сюди дівчину. У селі багато хворих людей. Подивіться на неї. Дай їй склянку молока і хай лишається на кухні, але не підходить до Андрео. Todas las tardes anava a vendre xocolata a casa dels maltesos. La xocolata li agradava molt. Mare! Мамо! Закрий двері, не виходь на вулицю. Іду. А ти, ходімо зі мною. Ісаку! Сьогодні ти спатимеш тут. Мамо. Мені сказали, що Лоузао з ними, з каталонцями. Його бачили недалеко від Портели кілька днів тому. Що ви збираєтесь робити?
З ворогами Бога, батьківщини і короля? Їх треба винищувати як бур'ян, щоб вони не відростали знову. Хлопчик у колисці спить, діти сплять у колисці, немов янголи на небі. На добраніч, мій хлопчик. На добраніч, мій хлопчик. Кохання моє. Ішак. Все гаразд? Йому було дуже темно. Він кликав на допомогу. Хасінто Лоузао! Негідник та зрадник, який зганьбив Галісію! Кинь пістолет! Якщо я маю померти, я не залишусь без зброї та на колінах перед тобою! Хасінто, тримайся! Хасінто! Хасінто, ти був переді мною у боргу. Пам'ятаєш? Так. Але в тебе не було часу, щоб його повернути. Чому Бог посилає мені стільки смертей? Хасінто! Хасінто, не покидай мене, будь ласка! Хасінто! Хасінто! Хасінто, не покидай мене! Ти ніколи не повинен був вступати на цю землю. Земля. Земля, як море. Нею володіє той, хто працює на ній і любить її. Час прощатися з Галісією, Руже. Не залишай мене тут, друже. У жодному разі. Поховай мене у Богу. Напиши на моїй могилі за свободу і справедливість. Я зроблю це. Обіцяю. Обіцяю. Чорт вас забирай. Сподіваюся, що ти згниєш у пеклі. Це загусто.
Боже мій. Мама. Жуане. Жуане. Андрео. Батьку, війна закінчилась? Для мене так. Де твій брат? Грізек. Де брат? Де він? Що сталося? Ішак, де він? Ішак! Ішак! Пора, батьку. Іди сюди, синку. Пора, батьку. Ішак. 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 Слава Богу, ти живий. Ісак. Дай на мені, Ісак. Який ти упертий? Ні. Тобі ж важко. Я помру. В жодному разі. Я бачив Янгола. Це означає, що я помру? Ні, не кажи таких речей. Коли я був хворий, то бачив Янгола. Це не має значення. Ти не можеш померти, бо я люблю тебе. І що ще? Твоя мати не пробачить мені, якщо з тобою що-небудь трапиться. Ходімо додому. Тут холодно. Андрею! Андрею? Андрею! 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 Тату! Чому ти не відповідав? Ніколи так більше не роби, чуєш? Ніколи більше! Ціна солі. Час консерву. Тринадцять років потому. Ісак! Ісаку, обережно ти можеш упасти. Думаю, ти зможеш мене зібрати. Твоя мати наполягла, щоб я прийшла сьогодні з моїм батьком. Навіщо? Бо ми дружимо з дитинства. Вона шукає каталонську наречену для свого сина. Про що ти? Мій брат Андрео хоче одружитись. Ти, старший брат, і маєш одружитися першим. Мені не обов'язково одружуватись з каталонкою. Моя мати була галісійкою. Знаю. Її звали Саграріо. Я теж не проти вийти заміж за галісійця. Я тут народилася і тому вважаю, що в цьому немає нічого поганого. Ти таки впадеш. Сорочка. Буде не смішно, коли мати дізнається. Ти. Тримай. Дякую. У тебе щоки почервоніли. Допоможи мені знайти Годзика.
Ісак. Ісаку? Лостро парад. Батько кличе тебе. Чавінь. Вже йду. Бувай. Ваша дочка була на дворі з Ісаком. Цікаво, що вони робили. Я волів би, щоб це був ти. Сеньора Феррера, радий вас бачити. Вітаю, Ісаку. Сеньоре Еваристо, Еладіо сказав мені, що ви купили нове виробництво. Сподіваюсь, ти прийдеш в один прекрасний день, щоб його побачити. Звичайно. Ходімо. Він справжній чоловік. Звичайно. З того дня, коли я взяв його до свого будинку, він дав мені багато щастя. Я шкодую, що прогнав тебе, коли він народився. Ти зробив те, що мав зробити. Але я сподіваюся, що ти не тримаєш більше на мене образи. Час лікує від всіх образ. Сеньори? Сеньори? Ісаку, іди сюди. Мій старший син – справжній чоловік. Він добрий, розумний, працьовитий. І коли-небудь бізнес, над яким ми з ним так важко працюємо, залишиться в твоїх руках і в руках твого брата. Тримай. Годинник, дідуся. Дякую. Це єдине, що я взяв з собою з Бланесу. Хотілося б, щоб ти зустрівся з ним. Ти дуже на нього схожий. Дозволь обняти тебе. Дякую, батько. Що ти тут робиш? Хочеш, щоб я помер з голоду? Іди та приготуй їжу. Священик сказав, що твій батько помер. Він не встиг заплатити мені борг. Ти відробиш. Хлопчик у колисці спить, діти сплять у колисці, немов янголи на небі. На добраніч, мій хлопчик. На добраніч, мій хлопчик, кохання моє. Агов! Що сталося? Я бачила, як затонуло французьке судно. Ти щось про це знаєш? Як тебе звати? Марія Агра. Агра? Ти дочка померлого Агра? Того, хто був в Америці? Так. Щойно поховали, він дуже хворів. Вибач, я теж в дитинстві пережив важку хворобу. Але мені пощастило. Янгол зійшов з небес і врятував мене. У нього були твої очі. Мені треба йти. Чекай, що там у тебе? Я це не украла. Це принесло море. Це консерва. Вона прийшла здалеку. Краще не їж її.
Треба відкривати охайно, щоб не зробити собі боляче. Я просто хочу її купити. Скільки ти хочеш за неї? 3 реали, сеньоре. Мені треба йти. Її принесло французьке судно. Погляньте. Виготовлене в Нанті. Я чув про стиль Нанті. Це сардини, тату. Дещо менше за наші. Вони нікуди не годяться. Якщо можна промислово виробляти, ми повинні поспішати. Чому? У нас все йде добре? Ми не можемо сидіти, склавши руки. Що будемо робити, батько? Не знаю, синку, я втомився. Якщо французи почали таке робити, на це має бути причина. Жоани, вже пізно. Їдемо в Нант. Подивимося, як вони це роблять. Ти з глузду з'їхав. Це дуже важливо. Але хіба ми повинні приймати рішення сьогодні ввечері? Добраніч. Ідемо спати. Добраніч, тату. Добраніч. Добраніч. Слухай, Андрео. Важлива звістка. Де батько? Всередині. Батько! У мене є новини з Нанту. Сеньор Марко відповів мені. Він пише, що я можу приїхати в будь-який час і відвідати концертний завод. Ти впевнений? Так. І ти повинен поїхати зі мною. Нант знаходиться далеко. Те, що почали робити французи, на нас ніяк не впливає. Батько, я намагаюся пізнавати нові речі. Коли ти приїхав до Галісії, ти теж нічого не знав. На жаль, я приїхав не для того, щоб дізнатися що-небудь. Ми знаємо, що наш бізнес не нагодує більше однієї сім'ї. Припустимо, ти поїдеш. Хто робитиме твою роботу? Я. Це несправедливо. Мені все одно. Серйозно, якщо треба працювати заради майбутнього, я готовий, тату. Я думав, ти вже не прийдеш. Ти написав у записці, що це важливо? Так, це правда. Я маю дещо сказати. Але я не знаю, чи це добре. Не дізнайся, доки не скажеш. Я маю поїхати з Боу. Але чому? Куди? До Нанта, у Франції. Хочу навчитися робити консерви. Один каталонець, Жозеп Марко, збудував там фабрику. Але як довго тебе не буде? Я не знаю. Треба навчитися. Я хочу будувати нове майбутнє. Я не можу витратити все життя, роблячи те саме, що мій батько. Я хочу чогось досягти самостійно. Хочу побудувати щось велике. Найбільше в Галісії. І у світі. Тобі обов'язково кудись їхати? Так. Я хотів попрощатися з тобою, Монсеррат. Можна я тобі напишу? Не знаю, що скаже мій батько. Це не має значення. Не забувай мене, Ісааку. Доброго дня. Мене звати Ісак. Я шукаю сеньора Марко. Мене звати Каміла. Я дочка сеньора Марко. Батько казав про вас минулого тижня. Так. Вам треба відпочити, а потім я попрошу когось показати вам завод. Зараз я маю йти, тож перепрошую. Даруйте, я не можу чекати. Мені шкода, але... Я маю повернутися до коледжу, а ви матимете можливість відпочити. Я мав на увазі, що хотів би почати негайно. Скільки консерв ви робите на місяць? 500?
Тисячу? Приблизно 10 тисяч консерв на цьому заводі. 10 тисяч консерв на місяць? 10 тисяч на день, сеньоре Руш. На день. Лист для мене? Це від старшого сина Ружа? Так, від Ісаака. Сподіваюсь, ви не розгнівали Бога, бо доведеться пошкодувати. Я не зробила нічого, що може образити Бога або тебе. Гаразд, навіщо тоді листуватися з цим хлопцем? Ми друзі. Тобі доведеться забути старих друзів, бо у мене просять твоєї руки. Я вже відповіла, що це неможливо під час останнього побачення. Ти повинна думати про своє майбутнє. Але я хочу іншого майбутнього. Почуй мене, тату. Філя. Слухай. Ісаак нам не підходить. Його мати була селянкою, яка могла спати будь-ким. Я сумніваюся, навіщо він дитина Руша. Я кохаю його, тату. І він мене теж. Дай мені цього листа. Але я обіцяла йому писати. Не можна думати лише про кохання, доню. Я не дозволю тобі зробити цю помилку. Я забороняю тобі листуватися. Якщо будуть ще листи, передаси мені. Ферер сказав, що треба поїхати до Мадрида і переговорити там з деякими депутатами. Ви могли б поїхати разом? Ви ніколи не подорожували разом. Якщо все піде добре, то найближчим часом буде скасовано монополію на сіль. Я дуже втомився, я ледь щодня ходжу на завод. Знову ти за своє. Сьогодні не було листа від Ісаака? Це єдине, що тебе цікавить. Їж суп. Якщо не їстимеш, насправді захворієш. Я вже хворий. Я хотів би, щоб Ісаак повернувся додому. Це не має значення. Я можу сам поїхати до Мадрида. Це велика відповідальність, і це небезпечно. Не хвилюйся за мене, мамо. Ти повинен одружитися. Мабуть. Твій батько потребуватиме більше моєї уваги. А вже ж. Тобі хтось подобається? Ти добре знаєш, хто, мамо. І чого ти чекаєш? Ісаак. Забудь про нього. Як чогось хочеш, треба за це боротися. Я хотів би прочитати тобі вірші. Не знала, що тебе цікавить література. Ти багато чого не знаєш про мене. Монсеррат, якщо хочеш, я міг би зробити тебе щасливою. Ти хочеш зі мною одружитися? Чому ж ні? Я готовий створити власну родину. Але, можливо, ти вже отримала пропозицію. Якщо це так, то прошу мене пробачити. Ні. Не отримала. Ти не маєш одразу відповідати. Пообіцяй мені, що ти хоча б подумаєш. Я боявся, що ти одразу відмовиш. Чому ж? Мені просто треба подумати. Як бажаєш. Андрею? Що? Щось відомо про твого брата? Він писав два дні тому. Чим він займається, коли повернеться? Каже, що треба більше часу провести у Франції, що йому там дуже цікаво. Це все, що ми знаємо.
Монсеррат, як ти? Ми не бачили тебе останнім часом. Андрео завжди про тебе питає. Є якісь новини від Ісаака? Вже більше місяця він нічого не писав. Мабуть, надто зайнятий. Не думаю, що він повернеться. Пам'ятаю Ісаака з дитинства. Він завжди був неспокійним, але він дуже любить свою родину. І тому ми спокійні. Андрео, наприклад, здатен самостійно контролювати процес засолу. Мій чоловік йому довіряє. Жінка, що вийде за нього, може бути певна в своєму майбутньому. Скільки тобі років? Наступного місяця буде 20. Час спливає швидко. Я вийшла заміж у 18. Фамал. Тобі боляче? Ні. Ти. Ось, тримай. Дякую. Пук? Можна? Так. Дуже товсте скло. Треба спробувати жерстяні банки. Скло не витримає тиску. Скло дозволяє бачити, що всередині. Але половина товару псується. Це погано для бізнесу. Я хочу показати тобі фотографії. Чекай. Ноутбук. Я не можу. Вибач, я думала, що... Перепрошую. Ти найрозумніша і найчарівніша жінка з тих, кого я коли-небудь зустрічав. Але у Боу мене чекає інше. Соледат. Завтра вранці відправ цього листа поштою, але про це ніхто не повинен знати. Нікому ні слова. Розумієш? Що сталося? Що з тобою? Визволи нас, Господи, від усілякого зла і подаруй нам мир в наших оселях. Завдяки твоїй допомозі і любові ми можемо бути тут
Звільни нас від будь-якого занепокоєння, оскільки ми чекаємо з радісною надією на прихід нашого рятівника Ісуса Христа. Доброго ранку. Чого тобі? У мене є ромашка, що здатна зцілити біль у животі. Якийсь безсоромний тебе образив. У чому проблема, дівчинко моя? Кажи. Щур? Щур? Так. Щоночі до моєї кімнати приходить щур. Мабуть, дуже великий. Величезний. І ти ніяк не можеш його прогнати? Ні, сеньоро. Я намагалася, але він укусив мене. Я розумію. Якби ж ви могли дати мені щонебудь? Є тільки один спосіб усунути щура. Треба зробити це один раз і назавжди. Але треба бути рішучою. Бо щур... диявольська істота. Він дуже розумний. Будь на поготові, дівчинко моя. Що ви тут робите сам у темряві? Чому так довго йде дощ? Я зачитаю вірш. Вам сподобається. Він сумний? Я б так не сказала. Він присвячений іншій землі. Нашій землі? Я б залюбки там опинився. Але вже не був там так довго, що навіть не пам'ятаю. Прощавайте, пагорби, назавжди. Прощавайте. Тієї землі, що я бачив колись на батьківщині милі. Хмари і небо. Я йду з вами геть. Жоан. Жоан, що з вами? Жоане! Еулалія, допоможіть! Боже мій, Жоане! Відкрий вікно, хутко! Хіба ти не бачиш, йому нема чим дихати? Жоане! Жоане! Андрею, Ісак. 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 Пара. Батько. Як ти? Come strava? Dentro. Вже краще. Я боявся, що французи тебе вже не відпустять. Я маю багато чого пояснити. А вже ж, маєш. У мене багато ідей. Якщо ми все зробимо, отримаємо добрий прибуток від консерв. Це не так просто, це коштує багато грошей. У Галісії багато бідних. Хто це купуватиме? Дозволь мені показати, як це працює. Саме за цим я їздив туди. Добре. Але якщо ми не отримаємо результату, найближчим часом доведеться припинити роботу. Розумієш? Гаразд. Ходімо, привітаюся з матір'ю.
Ісааку, про спокій можна забути. Радий бачити, що в тебе все добре. Ми на тебе дуже злі. Ти пропустив весілля, правда, Монсеррат? Привіт, Ісааку. Хіба це не диво? Андрео та Монсеррат побралися. Мені пощастило, але кожен отримує те, на що він заслуговує. Невдовзі родина Руш стане ще більшою. Я бачу, всі мають гарні новини. Ти мене налякав. Я йду до своєї кімнати. Ісааку, чекай. У нас не було можливості поговорити. Мені нічого тобі сказати. Вважаєш, це було легко? Здається, так. Я відповідав на всі твої листи. Я писав тобі, але ніколи не отримував відповіді. Мій батько не дозволяв мені читати твої листи. Але перш ніж дати згоду вступити в шлюб з Андрео, я написала останнього листа, щоб усе тобі розповісти. Я спитала, чи хочеш ти, щоб я на тебе чекала. Скільки часу, років, не мало ніякого значення, але ти нічого не відповів. Ти мовчав. Ти брешеш. Ні. А якби я на тебе чекала, що було б? Ти б запропонував мені вийти за тебе? Навіщо думати, що могло б статися? Скажи, Ісааку. Якби я поїхала, ти б чекав на мене так довго? Я не знаю. Тому я і зробила те, що повинна була. Так. Я принесла вечерю. Смачно. Завтра вранці я знову піду на полювання. Як хочете, я можу дати солі. Шкода, що я сьогодні не голодний. Тебе ображає, що я не хочу їсти? Ти вважаєш себе моєю дружиною? Ти просто свиня, яка обрала страждання, щоб допомогти батькові. Я просто подумала, що їжа дорога. Багато людей взагалі голодують. Маєш рацію. Витрачати їжу – це смертний гріх. Я віддам Леопольду. Ні, не давайте йому. Чому? Чому ти не хочеш, щоб я віддав собаці? Кажи. В такому разі ти повинна це з'їсти. Сідай. Їж. Їж все до останнього. Давай, давай. Не соромся. Їж. Прошу. Я не можу. Їж, я сказав. Їж. Не можна викидати стільки їжі. Я не можу. Їж. Невдячна собака кусає за руку того, хто її годує. Ти хотіла мене отруїти, суча дочко? Відьма! Будьте проклята! Ти і всі ваші померлі родичі! Я змушу тебе пам'ятати про це!
Я провчу тебе! Суча дочко! Ось тобі! Ось! Пам'ятатимеш все своє життя! Синку, що сталося? Нічого. Монсеррат! Нічого страшного, банка вибухнула. Треба викликати лікаря. Не треба. Треба продезінфікувати рану, зупинити кровотечу. Сідай. Почекай, я тобі допоможу. Отак. Що це? Вода і оцет. Це лише сердини. Я ж не знаю, чи це безпечно. Треба уникнути зараження. Сиди спокійно. Буде боляче. Це не вперше. Ти маєш бути більш обережним зі своїми експериментами. Боїшся, що щось станеться з твоїм чоловіком? Я цього не казала. Я не хочу, щоб із тобою щось трапилось. Не турбуйся про мене. Я сам розберуся. Марія Агра. Доброго ранку. Доброго ранку. Ти погано виглядаєш. А мене вкусила сардина, та невдовзі у мене буде консервний завод, на якому мені довелось працювати. Я за вас рада. Я багато разів згадував той день. Коли ми зустрілися на пляжі, я розповів тобі про Янгола, який врятував мені життя, коли я був дитиною і дуже хворів. Пам'ятаєш? Не думаю, що там був Янгол. Я теж. Бо це була ти. Ти таємно приносила мені їжу, поки твоя мати прибирала будинок. Дозволь мені допомогти тобі. Я прийшов запитати про суму боргу, яку вам був винен батько Марії, сеньор Агра. Щоб... Це не твоя справа. Я хотів би погасити борг. Навіщо це тобі? Скажіть, скільки вам винен сеньор Агра, і давайте вирішимо цю проблему як двоє чоловіків. А якщо ні? У мене не залишиться іншого вибору, як битися з вами. Але якщо ви такий розумний, як я думаю, ви заробите собі не купу неприємностей, а добрі гроші. Тут все записано. Я нікого не обманюю. Я виплачу вам цей борг. Є багато дівчат ліпших за неї. Ще гарніших. І більш нещасних. Крім того, тобі не довелося б турбуватися пояснювати всім, чому ти допомагаєш галісійці та селянці. Тож, навіщо вона тобі? На відміну від вас, я вмію поважати та співчувати найслабшим. Давай гроші і забирайся геть з мого будинку. Але будь з нею обережний. Вона зрадниця і шльонер. Негідник! Марія! Не треба. Ха-ха-ха.
Випий склянку молока. Свіже, тільки після доїння. Я не голодний. Ти з вчорашнього дня нічого не їв. Цей ідіот-лікар сказав, що я ще одужаю. Але ж це неправда. Послухай мене. Сядь поруч. Сядь. Будь ласка. Ісааку, я пишаюся тобою. Ти успадкував інтелект і амбіції твоєї матері. Тому я переконаний, що у тебе все вийде. Але я прошу тебе, не дозволяй чистолюбству ввести себе в оману. Воно не дарує коханні щастя. Все зникає, коли ти помираєш. Я намагатимусь бути щасливим, тату. Пообіцяй мені, що чистолюбство не завадить твоїм стосункам з братом. Я люблю тебе більше, ніж ти думаєш. Обіцяй мені, Ісааку. Я не вірю в обіцянки, батько. Пообіцяй мені. Я обіцяю тобі. Батько! Батько, дивись, що я привіз. Розумієш? Сіль. Нам вдалося, батько. Ми отримали сіль. Тепер ми зможемо зробити все, що хотіли. Я ненавиджу її. Я проклинаю сіль. Вона прийшла за мною. Таким чином, я, Жоан Руш, оголошую бажання у своєму заповіті. Стосовно моїх синів Ісаака та Андрео Руш, яких залишаю спадкоємцями нерівних частин підприємства Засолу, яке належить мені, та інших частин сімейного бізнесу, які буду мати на момент моєї смерті. Таким чином, оголошую мого старшого сина Ісаака Ружа керуючим і спадкоємцем 3/4 усіх моїх володінь. Що-небудь іще? Ні. Ваш чоловік зазначив, що вам належить тільки цей будинок, який залишився від діда. Мара! Мамо! Добре, ви все спланували. Я нічого не знав. Думаєш, я повірю тобі? Я вважав, що підприємство буде розділене на дві частини. Але тепер ти зможеш все робити по-своєму. Ти вирішив переходити на консерви, хоча це призведе до загибелі. Я не хочу погубити вас. Я не настільки божевільний, щоб залишити своє майбутнє у твоїх руках. У мене є сім'я, яку треба годувати. Я краще піду. Монсеррат, зі мною. Моя ідея – це можливість процвітання.
Мені не потрібні твої ідеї. Як ти можеш бути настільки консервативним? Не переймайся, я не буду підтримувати твої навіжені ідеї. Що ти маєш на увазі? Я хочу викупити те, що належить мені. Це не серйозно. Так, останнім часом батько вийшов на пенсію, і я займався всіма справами. Добре. Як хочеш. Мабуть, хвороба заважала приймати рішення. Я сподіваюся, ми порозуміємось. Якщо ваш батько вирішив так розпорядитися заповітом, мабуть, він був впевнений у майбутньому консерві. Він завжди жалів цього покидька. Не кажи так про Ісаака. Він... все-таки твій брат. Я не розумію, чому ти його захищаєш. Ісаак не мав наміру відбирати завод. Він розраховував отримати половину. Тому що він не знає, як керувати бізнесом. Ти просто не бажаєш визнати його щедрість і справедливість. Досить. Як ти смієш? Як би там не було, але він повинен очолити сімейний бізнес. Досить! Я забороняю тобі таке казати. Я твій чоловік і заслуговую на повагу. Я не хотів. Вибач. Андреу! Що з тобою? Монсеррат, що таке? Монсеррат, тримайся. Я більше не можу. Можеш заради дитини. Я помру. Не кажи дурниць, штовхай його ще трохи. Тужся, ну ж бо. Він вже близько, я бачу. Ну ж бо, штовхай. Тужся. Краще зараз не заходити. Мені шкода, Монсеррат. Ти йдеш? Так буде краще для всіх. Що скажуть люди? Ти ж повинен жити вдома зі своєю сім'єю. Мій батько помер. В цьому будинку у мене більше немає родини. Ти коли-небудь пошкодуєш про те, що зробив зі своїм братом? Що ти знаєш про покаяння? Ти думаєш, що я забув, як мене залишили помирати з голоду на самоті, як собаку, коли я був дитиною? Протягом багатьох років мене намагалися переконати, що це все було сном, викликаним лихоманкою. Але я все добре пам'ятаю. Знаєш, про що я шкодую?
що не розповів батькові, яка ти людина. No le he explicado nada a mi padre porque sabe. От про що шкодую. Привіт, Ісаку. Радий тебе бачити. Сподіваюся, ти отримав мого листа. Так. Дякую, Ісаку. Ісаку, мені дуже шкода щодо смерті твого батька. Я дуже хотів зустрітися. Але не буду приховувати здивування. Як справа на заводі? Батько хоче його продати. Чому? Тому що рибний запас сардини у Британії вичерпаний. Тому ти приїхала? Так. Але не тільки через це. Я отримала патент на обладнання. Менш ніж за 15 хвилин можна зробити ідеальний зварений шоу. Цього не може бути. Я хочу купити його у тебе. Мені не потрібні твої гроші. Тобто, а чого ти хочеш? Твої сардини. Соління Ружа. Неперевершена фабрика консерв. Ти впевнений, що тебе не бачила? Все, йди. Треба відкрити. Обережно. Я чув, що від цих консерв у Франції калічиться більше, ніж від війни. Я вже пробував. Ми знаємо, що дехто з нас дуже зацікавлений в нових французьких винаходах. Я чув, що ви були в Нанті. Я можу робити все, що захочу. І якщо на те пішло, я взагалі не розумію, для чого ця зустріч. Коли мій брат почав експериментувати з консервами, ми думали, що це дитяча забава. Але кожного дня повні човни сардин відправляються до французів, а звідти до Італії. Спочатку каталонці, тепер французи. Саме сміття. Оближте, краще спробуйте. Спробую, а вже ж. Вони непогані. Як для котячого корму. Видатки досить великі. Треба привозити оливкову олію з Італії. Бо іспанська не має достатнього рівня якості. Ціна на соління знижується щодня. Тепер, коли немає жодних обмежень, сардини робить кожен, кому не лінь. Знову жорсткі часи, Еваристо. Я вже заробив гроші в Америці, щоб заплатити за свою могилу на цвинтарі. Але ми маємо піклуватись про дітей. Досить! Бізнес з консервами приречений. І ми маємо зробити все, щоб врятувати своє становище. От що ми маємо зробити. Ісаку, ми отримали ще два замовлення. Занадто велика кількість. Їм доведеться почекати кілька місяців. В жодному разі. Тоді скажи мені, як ти зробиш більше 10 000 банок? Ми заробимо трохи менше на кожній і дамо більше тим, хто це зробить. Збільшиш зарплатню? Запропоную понаднормові. Понаднормові? Здається, це гарна ідея. Так, але чи не завадить це якості? Я ж здатен робити більше. Ісаку? Так. Яка несподіванка. Як почуваєшся? Вже краще, дякую.
Мені дуже шкода, що так сталося. Не треба. Хочу представити тобі Камілу Марко, мого партнера. Монсеррат, дружина мого брата Андрео. Я чула про твої успіхи у бізнесі. Невдовзі. Мій завод буде найбільшим в Галісії. Будь обережним, Ісаку. Не всі радіють твоєму успіху. Мені треба йти. Нам треба повертатися. Скоро дощ почнеться. Ти чомусь засмучена? Ця жінка. Я думала, ти її забув. Неможливо так просто забувати людей. Ти ще щось до неї відчуваєш? Маєш рацію, нам краще повертатися. Каміло, ти єдина, хто у мене є. Можливо. Але не та, хто тобі потрібна. Андрео. Ісаку? Ти мене налякала. Але я радий тебе бачити. А я тебе. Тут рідко хтось буває. Іноді я приходжу сюди і сиджу перед могилою сина. Молюся за нього, за твого батька. Ось побачиш, невдовзі Бог дасть вам ще одну дитину. Мій брат... Не кажи нічого про нього, прошу. Не треба. Ісако, я повертаюся у Бланес із родиною батька. Але ти вже сказала йому?
Què voldries? Чому ти хочеш поїхати звідси? Ще ніхто не знає, але я більше не можу. Я не витримую. Будинок схожий на гробницю. Навколо самі привиди Ісааку. Не хвилюйся. Ти все витримаєш. Ісааку. Заспокойся. Нічого не кажи, прошу тебе. Ти застудився? Так би. Все гаразд. Ні, не гаразд. Постійно думаєш про свого брата і його справи з новим бізнесом. Я заплутався. Я салонецький. Не знаю, що мені робити. Мені більше ніхто не вірить. Що ти таке кажеш? Нічого. Іноді мені здається, що нам не треба було розділятися. Сім'я для нього ніколи не мала значення, Ісаак нікого не поважає. Можливо, тато мав рацію. І я теж помру, проклинаючи сіль. Ісаак вважає, що може всіма керувати. Привів сюди французів, і тепер ми маємо стати перед ними на коліна? Твій батько приїхав до Боу із порожніми руками і побудував нове виробництво з нічого. Невже ми даремно працювали всі ці роки, страждали і раділи? Я робив все. Все, щоб процвітало підприємство. Тоді вставай. Поводься як чоловік і зроби те, що маєш зробити. Лягай, вже пізно. Зараз іду. Так. Зараз вже час. Мама приготувала вечерю. Хіба ти не пам'ятаєш, який сьогодні день? 10 років, як ми одружилися. Так. Я згадала. Де ти була? На цвинтарі. Не бреши. Я слідкую за тобою вже декілька днів. Thank you.
Я хочу знати, що ти збираєшся робити. Я зараз не хочу про це говорити. Я поставив питання. Що ти збираєшся робити? Я хотіла б піти. Втекти, але заміжні жінки не повинні такого робити. Ти про це пошкодуєш. Ми обоє вже багато про що пошкодували. Я тільки про одне. Що одружився з тобою. Це правда. Як ти могла зрадити мені з моїм братом? Себе я теж багато разів про це питала. І тепер я знаю відповідь. Я завжди хотіла бути тільки з Ісааком, нічого не змінилося відтоді. Ви більше не будете разом. Ти одружилася зі мною. І залишишся тут до самої смерті. Тоді сподіваюся, що вона прийде найближчим часом. Андреу! Андреу! Чого тобі? Навіть не привітався. Андреу! Андреу! Ти вважаєш, що підпаливши мою фабрику, врятує свою від провалу? Тебе арештують. Ти заслуговуєш на те, що я зробив. І навіть на смерть! Відійди, виродок! Ти відповідальний за всі мої нещастя. Зовнішня сторона не має значення. Найсильніший біль – це біль всередині. Навіщо ти зруйнував моє життя? Як ти міг? Оце ліжко було в крові. Заради Бога. Так, його вбили зі спини. Евристо. Ісаку. Як ти? Я хотів би поговорити з тобою з твого дозволу. Завтра вранці буде панахида за душу Фрейре. Я не думаю, що вона в нього була. Нехай Фрейре зводить свої рахунки з дияволом. Про що ти хотів зі мною поговорити? Мені потрібні працівники. І думаю, ти міг би мені допомогти. Я? Я знаю, що ти цікавився консервами, про це мені якось батько сказав. Я міг би навчитися всього, що потрібно, і допомогти створити процвітаючий консервний завод. Це приваблива пропозиція. Я хочу, щоб мій син Еладіо залишився в Галіції.
Щоб його майбутнє, майбутнє його дітей і онуків, створювалося тут. За консервною промисловістю майбутнє цієї землі. З нами чи без нас? Як ти на це дивишся? То що? У тебе очі моєї сестри Саграріо. Тепер у нас є все необхідне. Мені хочеться скоріше побачити, як це працює. Мені теж. Робітники теж чекають. Не будемо змушувати їх чекати. Ходімо. Я зараз. Ти куди? У мене є одна важлива справа. Добре, чекаємо. Евариста приготував пляшку сидру. Він гарна людина. Я впевнений, що у вас із ним усе буде гаразд. Коли мій батько приїхав до Бога, він був одним з небагатьох, хто йому допоміг. Він упорається. Ходімо зі мною. Вибач, я маю збиратися. Каміло. Я знаю, що наробив багато помилок, але ти мені потрібна. Тобі допомагатимуть нові партнери. Я не кажу про бізнес. Будь ласка, Каміло, я прошу тебе залишитися. Чому? Мені подобається, коли ти поруч зі мною. Я хочу, щоб так було завжди. Через те, що ти не можеш бути із нею? Це не так. Раніше було так, як ти говориш, але не зараз. Я розумію, що ти занадто розумна, щоб дозволити вирішувати своєму серцю. Але ми багато разом працювали. Маємо право бути просто щасливими. Як ти гадаєш? Просто щасливими. Щиро вас вітаю, бажаю щастя. Я не очікував побачити тебе сьогодні. Я просто хотіла привітати тебе. Мені шкода, що немає нікого з твоєї родини у день твого весілля. Неможливо мати все. Ні. Я молитимусь за тебе, Ісааку. Щоб ти отримав щастя, на яке заслуговуєш. Прощавай, Монсеррат. Вісім років по тому. Мені б хотілося зберегти фортепіано. У ньому більше немає потреби. Ти такий сумний. Мені не вдається продати завод. Якщо ми ще почекаємо, в один прекрасний день він буде не вартий нічого. Краще нехай знає, ніж продати за безцінь.
Тримай його. Це відьма? Ну, ні. Мені здається, це ваша бабуся. Минуло стільки років. Так. Вона схожа на твою матір. Я думаю, що ти не для цього прийшла. Я тут через твого брата. Я мав здогадатися. Тепер, коли у тебе є власні діти, можливо, тобі буде легше зрозуміти мене. Мені так не здається. Прошу, купи завод твого брата. Це єдина коштовна для нього річ. Йому пропонують за нього мізерні гроші. Ти ж пам'ятаєш, яку дав батькові обіцянку в день його смерті? Не дивися на мене так. Твій батько розповів мені все. І як треба, то я проситиму на колінах. Не треба. Бачу, що просто гаю час. Мамо. Я прошу тільки одну річ. Те, про що завжди мріяв в дитинстві. Поцілуй мене. Андрею! Мати просила мене забрати тебе додому. Відійди! Ні. Цього разу я нікуди не піду. Батько завжди пишався лише тобою. Одного разу, коли ми були маленькими, ми прийшли сюди з ним. Пам'ятаєш? Так. У той день він мало не убив мене. Через те, що я налякав його. Тоді я зрозумів, що у нього був лише один син. Я нікуди без тебе не піду. Як бажаєш. Довірся мені. Хоча б один раз у своєму житті. Андрео. І що далі? Іди вперед, незважаючи ні на що. Я порушу обіцянку, яку дав одного разу. Обіцянку нашому батькові. Перед смертю він попросив мене не дозволяти амбіціям взяти гору і завжди намагатися бути щасливим. Він мав рацію. Я тут не для того, щоб врятувати тебе. Я тут, тому що ми можемо набагато більше, ніж те,
про що колись мріяли. Наприкінці 19 століття в Галісії з'явилися консервні заводи. Перша світова війна викликала розвиток цієї промисловості, яка пропонувала нові можливості на теренах Європи. Вона також стала новим ступенем розвитку в галузі харчових продуктів. Синісія ще на етапі до мідсекла до сплендору.